У Сумській гімназії номер 1 відкрили 4 меморіальні дошки випускникам, які тут навчались та віддали своє життя за свободу та незалежність України. Віктор Бобров, Вадим Абрамець, Іван Волков та Юрій Цибулько. Вони різного віку мали різні улюблені предмети та життєві захоплення, але об'єднала їх безмежна любов до України. Саме на них тепер будуть рівнятися учні навчального закладу, і саме з цих героїв будуть брати приклад патріотизму. Вони герої. І ми їм низько вклоняємося, що сьогодні можемо зібратися і ходити до школи на навчання. Ми їм низько вклоняємося про те, що ми можемо сьогодні з вами посміхатися і радіти тому, що завтра буде в нас Святий Миколай роздавати подарунки. Ми радіємо з того, що ми сьогодні з вами підняли гордо свою голову і несемо з високим-високим честю, стійкістю, з витягою своє звання українець. Сьогодні ми зібралися на відкритті дошки пошани. Завжди треба дякувати, пам'ятати про наших захисників. Також, звісно, допомагати, бо зараз у нас є можливість допомагати, і це треба робити. Тож, по маленьким пазликам ми зберемо нашу перемогу. Нам всім важливо пам'ятати про те, яку велику роль захисники відіграють в нашому повсякденні. Про те, що завдяки їм ми маємо можливість навчатися, ходити до школи, проводити час з друзями, отримувати знання. І як багато це для нас має значити. Наприклад, Іван Волков у 2014 році зібрав команду однодумців сумчан та пішов воювати на схід. Учителі гімназії добре пам'ятають хлопців. Говорять, кожен був особистістю, з характером і внутрішнім чоловічим стриженем. На превеликий жаль, не зустрінемося ми на зустрічі випускників, ні з Іванією Волковим, який йшов у красивому білому кітелі морських військ, коли в нас проводилися конкурси строю і пісні. Не зустріну Живчика Вадима Абрамця, який весь скрутився і допомагав. І саме його клас з його класним керівником Людмилою Петрівною Коденко, вони стали авангардом по відтворенню і розвитку козацтва джури в нашому закладі освіти. Щемить серце, що не зможу отримати красивих посмішок, милих посмішок від нашого Боброва Віті. Вітя завжди говорив: Лариса Іванівна, не турбуйтеся, ми стоїмо за честь і свободу, ми будемо захищати і далі. А Юра Цибулько, який був один із тих, хто якраз і зароджував те самоврядування в нашому закладі освіти, був активним найактивнішим. І свою активність він проявляв і далі по життю. Я можу сказати, що кожен із них, він в серці носив горде звання «Я українець». Я сум'янин. Дуже багато можна сказати, дуже багато, можна дуже довго про нього, про Вадима можна дуже довго говорити. Він була безвідказна людина для всіх, як і в нашому домі, так і взагалі в місті. Дуже багато, коли люди узнали, що Вадим загинув, то, ну, дуже багато було і на похоронах пройшли, і всі просто не вірили, що цієї людини вже немає. З першого дня війни, з першого дня він прибіг додому і сказав: «Мама, де мій воєнний білет? Я йду. Я Вадим, ну ти що, ну подумай, ну, мамо, я тобі сказав, я йду». І він з першого дня пішов, він взяв свою машину, поїхав в воєнкомат, ну, от, і все. Він зробив свій вибір. Він мене спросив: «Ти хочеш, щоб я сидів з вами в підвалі? Чи що ти хочеш?» Я кажу: «Я хочу, щоб ти залишився живим». Він каже: «А я хочу, щоб залишилися ви у мене живі. Мої близькі, мої рідні». Ну так він і пішов. Він пішов в тероборону. Кошти на встановлення дошок збирали спільним зусиллям учнів, волонтерів та представників громадських організацій міста. А головне – це пам'ять про мужніх, героїчних випускників, які у критичний для країни час стали на її захист і віддали за Україну найцінніше – власне життя.